тієї влади, яка піде, і ми зробимо все. Ми розуміємо, що Янукович на сьогоднішній день не має підтримки. Йому ніхто не вірить. У нього нема друзів ні в Росії, ні за кордоном, ні в Западній Європі. Він залишився один. Янукович сьогодні вночі перейшов лінію. На його руках кров наших дітей, кров студентів, кров молоді. І він за це повинен понести відповідальність. Це був його наказ. І Віктор Янукович за це повинен бути відправлений в відставку. Людей как побили, головы разбивали, ребра ломали. Что за? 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 Что за?